Ти знаєш, Андрій, ми сьогодні дуже багато говоримо про телебачення, тому що у нас сьогодні свято. І, власне, хотіла запитати у тебе, яка твоя улюблена програма з дитинства телепередач? Що ти дивився? Ти знаєш, Катю, я дуже любив комедійні, власне, телепередачі. І, зокрема, це було Comedy.ua. «Київстайл» вони називались, там висвітлювали такий український наш гумор справжній. І настільки це мені було цікаво в дитинстві слухати, бо я зазвичай любив посміятись дуже так плідно, можна так сказати. Але також дивився, крім програм, зокрема дивився також і мультики дуже часто, і фільми багато. Ну от такого плану було різноманітне в мене, так можна сказати, дитинство. Ти знаєш, я теж справді дуже любила мультфільми, тому що ну всі діти їх люблять, це зрозуміло. Особливо я любила ще й маски-шоу. Тим більше люблю їх тепер, коли ми з ними познайомилися у нас у студії. Також, звісно, і КВК. Коли там почали брати активну участь 95-й квартал, ЧП Мінськ, я не знаю, Уральські пельмені. А ще, пригадуєш, була ж така програма «Каламбур». Схожа на маски-шоу, але ця музичка від неї. Звісно. Ну, а щодо теперішніх улюблених програм, так, яка твоя? От теперішніх, моя улюблена, звісно, Катю, я можу тобі сказати, що це «Ранок» по-київськи, бо без цього ніяк. А от про те, які програми каналу «Київ» мешканці столиці вважають своїми найулюбленішими, дізнавалась наша колега Олександра Литинська. Тож, увага на екран. Листопад для українських працівників телебачення – особливий місяць. Саме на початку листопада, 65 років тому, розпочав свою роботу перший в українській столиці професійний телецентр на Хрещатику 26. Тож, напевно, не випадково, що й своє професійне свято українські телевізійники теж відзначають в листопаді. Користуючись нагодою, ми сьогодні запитаємо, які програми каналу «Київ» дивляться столичани і кому з моїх колег найбільше симпатизують. Дивлюся столицю. Обидва ведучі дуже прекрасні. Екскурсія по місту. Це просто прогулянки, да. Новості теж. Все хороше, молодці, пусть Бог благословить вас. Канал «Київ». Новості дивлюсь. Новини, взагалі новини. Прогноз погоди смотрю. То буває, переключаєш канали, і нету інтересної передачі, яка би просто так от затянула тебе, от, і тобі було б цікаво смотреть її. Мені б цікаво посмотреть «Прогулки по городу». Вот. І узнати новості, городські новості. Новості іноді бувають. Клацаю, смотрю. Симпатизую Лілії Гулей. Чому? Ну, гарна дівчина. Я дивлюся у центрі уваги. Висвітлюються наші нагальні питання, як для Києва. Дивлюсь столицю. Постоянно мені подобається, в якому сенсі, що багатько зараз почали приділяти уваги нашим пенсіонерам. Кому з ведучих симпатизуєте? Красницькому. Я вважаю в захваті від його бадьорості, веселості, такого напору. «Ранок» по-київськи, тому що там гарні ведучі, які дарять настрій на цілий день. І прогноз погоди, ранок по-київськи. Столицю я часто дивлюся. В першу чергу, яке стосується благоустрою і захисту історичних пам'яток. «Прогулки міста» обов'язково, да, якщо я б не попадаю. Да. Це дуже подобається. Да. Анастасія Медведчук, мені подобається та ведуча, яка веде «Прогулянки міста». Новини. Як київлянка, тому й дивлюся канал «Київ». Дивимося новини з Наталкою Сопіт. Дивиться мій тато. Дивлюся новини спорту. Звірин найкращий. Чому? Ловко веде. Мені дуже подобаються новини. Подобається, що там титри біжать. Якщо вдруг не можна голосно щось слухати, то можна прочитати. Столиця мені подобається. І «Ранок по-київськи» теж. Гарні програми, удачі вам. І працюйте далі для радості нас. Цього святкового дня я бажаю і вам, і нам багато цікавих та оригінальних телепроєктів, які будуть переглядатися, як то кажуть, до втрати пульту. Доброго ранку!